Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами приготуємо смачний домашній швидкий хліб за допомогою львівських дріжджів. Ці дріжджі ніколи мене ще за всю мою кулінарну кар'єру не підвели, не тільки вдома, а й на роботі. Тому сьогодні я вам покажу перевірений та смачний рецепт. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались, ставте лайк бонусом, ну а ми будемо з вами починати. Насправді пекти хліб не так важко, як всі думають, і нам для цього потрібно не так багато інгредієнтів. Давайте подивимося, що тут у нас. Це борошно, цукор, сіль, сушений часник, сушений молотий перець, свіжий тім'ян, розмарин, часник, оливкова олія, молоко, вода і, звичайно, львівські дріжджі. Для початку візьмемо часник, ми вже його почистили для того, щоб не затягувати ваш час. Та взяли свіжі трави, це розмарин та тім'ян. Ви, до речі, можете взяти і сушені трави, в цей рецепт вони також класно підійдуть. Пам'ятаю, в дитинстві не було в мене такого великого асортименту з цими травами, то я брав покупні італійські трави і використовував їх. Тому, якщо у вас немає свіжих, ви також можете використати сушені. Тому давайте візьмемо чесничок. Мені ж тут. Беремо чесничок, роздавлюємо його, тако, як ви знаєте, і шинкуємо. Беремо іще пару зубчиків. Детально, скільки чого йде, ви можете знайти в описі під відео, тому обов'язково туди загляніть. Я думаю, 3 зубчики буде добре для цієї кількості. До речі, я в описі залишу розкладку хлібу на 1 кілограм. Сам же зроблю 0,5 кілограма, тому що в мене ось є таке невеличке деко, і я вирішив приготувати в ньому. А ви вже дивитесь по своєму деку, яке є у вас. Якщо у вас воно велике, то можете взяти на кілограм, якщо плюс-мінус таке, як у мене, візьміть на пів. Далі, беремо наш чесник. Трошки його так відсовуємо в бік і беремо наші трави. Трави також треба нашинкувати. Ось така має бути нарізка, трошки груба. Але, в принципі, це буде класно, тому що потім ви зрозумієте чому, вони будуть дуже гарно, класно виглядати на хлібі. Тому ось такі підготовчі моменти у нас є. Давайте ще, я думаю, чесничок можна ще трішки нарубити. Я, до речі, пам'ятаю, колись ще робив цей хліб, брав ступку, таку, знаєте, мраморну, і пестиком цим отако вимішував, і дуже гарно також виходило. Але зараз зробимо ще більш по-простому. Нашинкували і будемо змішувати зараз з оливковою олією. Беремо ось таку миску, невелику, не маленьку, і зараз в ній будемо змішувати, назвемо це, нашу начинку. Беремо чесник, додаємо сюди, далі беремо наші трави, обов'язково візьмемо сіль, так, візьмемо перець і візьмемо сушений чесник. Є. І тепер додаємо сюди оливкову олію. Я думаю, стільки буде достатньо. Беремо вінчик і ось тако змішуємо. Все. Ось така у нас поливка або начинка для нашого хліба отрималась. І тепер я пропоную починати вже до замісу тіста для нашого хліба.
По-перше, для того, щоб хліб вийшов смачний та пухкий, борошно треба просіяти. Тому просіюємо наше борошно. Так, я візьму 600 грам. І тепер, що ми робимо? Ми беремо це тісто, що залишилось, розсипемо тако по столі. Не переживайте, що у вас воно тут щось розсипалось. Далі висипаємо наше борошно отако в центр горкою. І отако розрівнюємо, робимо таку, як кажуть у нас в Тернополі, дюру або дірку, або якесь таке місце для того, щоб залити сюди наші рідкі компоненти. Є. Беремо наші дріжджі львівські і зараз ми їх розпакуємо і додамо сюди. Я беру на 600 грамів, тому візьму 20 грамів дріжджів. Беремо молоко і додаємо сюди 200 грам. Так. І далі нам ще буде потрібна вода, але вже воду ми будемо додавати по консистенції тіста. Типу, будемо дивитися. В цілому, в такому моєму рецепті, йде на 600 борошна 300 рідини. Але кожне тісто різне, веде себе по-різному. Тому молока беремо точно 200, а вже воду будемо дивитися по консистенції. Далі. Для того, щоб дріжджі наші проснулись, або так запрацювали і так взбодрились, ми візьмемо цукор. Цукор виконає нам цю функцію. На кілограм іде 30 грамів, сюди візьмемо на 600 грам 20. Є. 20 грам цукру. І тепер ложечкою ми гарненько то все, або навіть не ложечкою, а вилочкою, перемішаємо. Дрожжі мають розтворитись в цьому молоці. Тому перемішуємо. Все, з'єднали дріжджі наші з молоком. І тепер переливаємо їх сюди в воронку. Також додаємо сюди сіль 20 грамів. І вилочкою ось так з країв до центру перемішуємо. Додамо ще 50 води, в цьому стакані 100. Ще трошки. Візьмемо тако. І продовжуємо з'єднувати наше тісто вилочкою. Далі беремо наші руки і починаємо вже вимішувати наше тісто. Конкретно в моєму зараз випадку я взяв половину рідини. Тобто, на і то я бачу, що ще трішки треба додати рідини. Хотів би ще вам розказати про цей рецепт. Він для мене дуже особливий, тому що це перший хліб, який я приготував в дитинстві. Ну, не в дитинстві, в 13 років. Після перегляду дуже такої цікавої передачі одного, як мені тоді здалось, кумедного шефа Джеймі Олівера. Він мене стільки надихнув, що я приготував цей хліб в 13 років, і тому він для мене от реально дуже особливий і такий пронизаний любов'ю і спогадом. Тому обов'язково вам треба його приготувати. І також пишіть в коментарях, може, якісь свої рецепти хлібу, перевірені, чи які ви готуєте. Мені це дуже цікаво. Потім ми формуємо ось таку кульку
до нашого хліба. Бачите, як він? Оп, назад відходить. Але це він ще має зараз буде підійти. Тому тепер беремо нашу кульку, беремо таку мисочку, посипаємо борошном і кладемо сюди наше тісто. І залишаємо його на годинку, накриваємо плівочкою і чекаємо для того, щоб воно підійшло в перший раз. Наше тісто дуже гарно піднялось, пройшла годинка, це значить, що дріжджі класно спрацювали. Тому можемо доставати і переходити до наступного етапу. Дістали наше тісто, так його трошки розрівняли, дали трошки мукички, і тепер нам треба його вибити це повітря. Тому так його розкатали, для того, щоб нам це тісто класно лягло в нашу форму. До речі, форма у нас ось такої форми. Спочатку я взяв більшу, але зрозумів, що тіста багато, тому взяв меншу, наполовину меншу. Тобто, якщо ця форма була ось така, то я взяв наполовину меншу. Тобто на кілограм буде чітко оця. Візьмемо трошки оливкової олії. Нальємо сюди. Ось такою рукою. Змастимо наше дерево. Так, беремо зараз, розігріваємо нашу духовку або пічку. Я беру, роблю конвекцію для того, щоб гаряче повітря ходило всюди. І вмикаю на 180 градусів. Є. І поки наша пічка буде розігріватися, ми доробимо наші справи з тістом. Вкладаємо його сюди. Це можна було трошки менше його розкатати. Ось так. Є. І тепер, що ми робимо? Беремо наші пальці і робимо ось такі рухи. Бачите? То ми з цього тіста стараємося все повітря, щоб вийшло. І так, беремо нашу начинку. Або поливку, або пропитку, це можна по-різному назвати. І ось так заливаємо сюди. І повторюємо ще раз нашу таку пропитку. Тобто я хочу, щоб ця вся олія, цей весь аромат зайшов в кожен шматочок цього хліба. І залишаємо наше тісто ще на півгодинки, для того, щоб воно ще раз підійшло. Наше тісто припіднялось ще раз, і ми можемо вже ставити його випікати. 180 півгодини. Пройшло півгодини, і температура була 180 градусів. Наш хліб вже готовий. Оце хліб. Оце я розумію. Супер. Перекладуємо наш хліб на дошку. І будемо його нарізати. Я взяв хлібний ніж, бачите, він такий, з зубчиками, і з допомогою нього ми зараз розріжемо наш хлібчик. Ну що, друзі, я надіюсь, мій рецепт вам сподобався і ви його обов'язково приготуєте.
Хто ще не підписався на мою сторінку, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, що б ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. І запам'ятайте три головних правила найсмачнішого хлібу. Перше – це якісні дріжджі. Друге – це технологія приготування. Тому треба слідувати правильно, послідовно, технологічно всьому процесу. І третє правило, це саме головне, це готувати з любов'ю. Якщо ви будете слідувати цим трьом правилам, хліб у вас вийде ось такий смачний, запашний. І ви також зможете, я впевнений, його приготувати. Всім гарного дня, обіймаю, па-па!